Порушень і справді немало, кажуть представники громадських організацій та правоохоронних органів. І зазначають, що до поширення неправдивих відомостей про кандидатів вдаються усі штаби. В цій газеті, яка називається «Вісник парламентської коаліції «Блок Петра Порошенка. Народний фронт», розміщені неправдиві заяви відомих політиків про те, що партії «Блок Петра Порошенка» і «Народний фронт» на цих виборах в 27-му окрузі підтримують Тетяну Ричкову і Загіда Краснова, що не відповідає дійсності. І тут велика кількість таких матеріалів і про те, що Загід Краснов був працівником правоохоронних органів, як він викривав корупцію. Дуже дивний такий матеріал. І теж один з прикладів в стилі передвиборчої агітації одного з кандидатів виконана така образлива наліпка, яка масово розміщувалася також в межах округу на стовпах. Правоохоронці звітують, що до захисту порядку на виборчих дільницях готові. Від головного управління поліції в області буде задіяно 874 чоловіка, при цьому 270 чоловік резерву. Ми обслідували всі збирательні комісії. С сегодняшнего дня взяли под охрану окружную избирательную комиссию, которая будет охраняться до окончания выборов и подсчета голосов. Також полисмены еще раз попереджають про відповідальність за порушення виборчого процесу. Взять 50-100 гривен и потом заплатить штраф 1700 или 5-100, либо вообще ограничение свободы до 2 лет. Это только на лицо, которое на избирателя, так сказать, да? А лицо, которое предлагает эту неправомерную выгоду, деньги, там, любые товары, за предложение проголосовать за определенного кандидата, несет ответственность в случае, если там нет отягчающих обстоятельств, до 3 лет лишения свободы. Если есть отягчающие обстоятельства, в данном случае это совершение этого преступления, там, группа лиц, как правило, эти преступления совершаются именно группами лиц, там ответственность уже идет до 7 лет лишения свободы. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.